Туреччина внесла до чорного списку понад 4 тисячі росіян. Усіх підозрюють у зв'язках з терористичним угрупованням «Ісламська держава». В'їзд до країни їм заборонили. Про це йдеться у нещодавній доповіді Міністерства внутрішніх справ Туреччини. Окрім росіян, у чорному списку фігурують іще 50 тисяч іноземців зі 146 країн. Протягом останніх 6 років за підозрою у зв'язках з джихадистами Туреччина видворила зі своєї території майже 5 тисяч іноземців, з них понад 800 росіяни.